Питання всім глядачам. І прохання для попереднього відео для набору краза з причепом важковаговиком. Ось такий трактор на гусеничному ходу. Це трактор Т-180 з журнальної серії трактори. Давайте коротенько журнальчик глянемо. Тут різні картинки, фотографії описують трактор, завод. Вироблявся на Брянському автомобільному заводі. Тут різні фотографії з заводу, з цеху. Тут різні модифікації тракторів. З характеристики нашої моделі трактора. У нас такі різні фотографії. Розказуючи також про інші трактори, кар'єрні екскаватори, що нашої моделі не стосуються. Це Брянськ ще таки випускав буси. Ось. Давайте зараз глянемо наш трактор. Він в блістері запакований. Він мені зразу сподобався, такий на вигляд потужний, гарний трактор. Так, мені прислав його радіатор. Ось така упаковка, написано матеріали. Вироблено в Бангладеш, пише. Бачите? Матеріали цинк, пластик, полістирол. Призначений для дорослих, для колекції. Зараз ми його розпакуємо і подивимося ближче. Ми його розпакували, ми підставився, я вже відкрутив. Ось, ось такий гарний у нас трактор є. Давайте коротенько я вам скажу. Це марка трактора Т-180. Промисловий гусеничний трактор. Він випускався Брянським автомобільним заводом. Трактор призначений для роботи з навісним і причепним обладнанням на будівельних об'єктах, в дорожньому будівництві, також в газовій, гірничодобувній, лісовій та інших галузях промисловості. На тракторі встановлено дизельний шестициліндровий двигун Д-180 з запуском відпускового двигуна П-23. Трактор сам металевий, тут кабіна пластмасова. Колеса обертаються в нього, крутяться. Гусениці гумові. Давайте подивимось ближче. Значить, на кабіні окремими детальками йдуть фари, тут спереду, ззаду фари, головина баку зроблена окремою деталькою. Тут є обводи, імітація гуми на склі кабіни. Ось вихлопна труба, тут йде газове відна, і ще дві йде. Окремі, тут також окремою деталькою. Гарно пророблені ось ці колеса, роліки рухаються, рухомі. Ось цей рухомий, принаймні, йде
знизу, він такий простенький. Пише Т180Г, якщо бути точним марка, Т180Г і масштаб 1 до 43. Болти кріплення до підставки, в нього йдуть ось такі з трикутним профілем. От якщо вам буде видно. Такий профіль, наскільки я знаю, йде в модельок від X. То можливо вони робили ці трактори для журнальної серії, тому що тут нема вказано, хто виробник. Ні де Агустіні нема, ні нічого нема, ні навіть що в Китаї зроблено. А так трактор на вигляд дуже гарний, мені сподобався. Він піде мені на той причіп. Я потім зроблю фото, вам покажу, як він виглядає на причепі. Що ж, дякую вам за увагу. У нас сьогодні був на огляді ось такий гарний тракторець. До нових зустрічей!